Вашій увазі представляємо набір для віскі «Тризуб» «Латунь Пандора» з позолотою та сріблом, 6 келихів від «Б'янканева». Характеристики: матеріали «Еко-кришталь», срібло 925-ї проби, золото 24 карати. Комплектація 6 склянок, об'єм однієї склянки 310 мл. Купуйте цей патріотичний набір в інтернет-магазині елітних презентів «Фама». Адресат вашого подарунка точно оцінить чудову роботу та якісні матеріали.